Це шоу «Срач». Шоу, в якому коміки сперечаються на різноманітні теми, а глядачі вирішують, хто з них був більш переконливим. Всім привіт, це шоу «Срач» на каналі «Леви та Джипі». І якщо ви не додивитесь до кінця, то, можливо, подумаєте, що ми якісь кончені. Дивіться завжди випуски «Срачу» до кінця, бо без контексту так і є. Ми в кінці будемо вибачатись, і буде все ок. Ми подумали, кого запросити на передноворічний «Срач». То як би буде украшати цю верхівку ялинки? Ти правильно казав, прикрашати. Прикрашати. Прикрешать погано говорить. Да, хто як би буде сяяти на верхусті нашої ялинки? Якась зірка. Якась зірка? І? Женя Янович. Зустрічайте, Маша Єфросініна, Женя Янович, Срачі! Добрий день. Коли Маша поруч, я переживаю завжди. Так всі чоловіки. Але зазвичай вони збігають потім. В чому твій секрет? Чому від мене збігають чоловіки? Чому чоловіки про тобі... Малюч, шапочка для плавання, срочно, поплив. Чому чоловіки... Щас! Чому чоловіки про тобі переживають? Ти ж мій красавчик. А чому? Я переживаю! А чого поцілували Валіка? А привстав у мене! Чого так не працює? Що не так? А це разова акція? Я дуже не впевнений. Пізніше. Можна? Громко! Що? Ні. Немає такого? Нема, абсолютно. Я просто згадав. Дитинство, життя. Я клянусь вам. Маша, тільки не кажи, що ти зростав на моїх передачах. Я тобі розказував, я повинен це розказати. Я зростав на твоїх передачах. Мені 11 років. Я закоханий в Машу Єфросініну. Вона веде підйом з Юрієм Горбуном. Реально підйом веде. Було завдання для дітей, які дивляться шоу, намалювати машину майбутнього. Я намалював машину майбутнього, і в наступному ефірі висіла мій малюнок, і Маша показувала на малюнки дітей, серед яких був мій малюнок. Серйозно? Да, прикинь. Навіть це відео. А я пам'ятаю Машу в рекламі Активі, я такий думаю, єба, і ми однаково... Ти думаєш, єба... Це перше! А по-друге, я думаю, ми з нею однаково йогурт п'ємо, Вже ми якби на рівних вже, тому я якби і не трясся. Бігом, так, терміново треба цьом. Передай шапочку назад. Жека, а ти що? Стривайте, а Жека, це вообще, це молодець. А як виглядала ця машина майбутнього? Там був намальований Микола Зирянов? Машина майбутнього. Ми завжди чекаємо, що колись в майбутньому це буде машина. Чи є у нашого вельмишановного залу якась тема, яку ви хочете, щоб ви почули, як ми обговорюємо? Але я в ахуї. Я вперше чую, щоб ти без мата пояснив правила. Але треба. Наше вельмишановне зал. Треба попередити, що тобі може бути трохи незвично, бо ми, Я дивилася декілька випусків. Ми не зовсім іноді серйозні, навіть на серйозні теми, скажімо. Що відбувається? Ви ж мене покликали, все, розслабтесь. Ні, так я кажу, що я буду ужас казати. Добре. Тобі може бути соромно зі мною в одному приміщенні знаходитися. Ти будеш відчувати потап, іспанський стид. До речі, це біда. Йому краще, ніж нам. Ні, я так не вважаю. Може, він поки що цього не розуміє, але... Все прекрасно. З ним все буде добре. Давайте, зал, запропонуйте якусь тему. Чи є у когось якась тема? Давайте. Да. Хлопці, якого я відчила, і в нього нема шансів. Стоп! Почекай! Трошки менше воєбончика за пиролем, якщо можна. Мене є відчуття, що в цьому питанні ти більше себе рекламувала. Чи дарувати подарунки хлопцю? Ні, чи приймати? Приймати подарунок від хлопця, в якого нема шансів. Бо ми реально подумали, що чи бути такою піздатою, як я. Да. Чи приймати увагу дівчат, яких нема шансів, бо вони розуміють, що я на іншому польоті, але вони все одно мене атакують, я навіть не знаю. До речі, цікаво. Бо я би, якщо чесно, якщо знав, що нема шансів, я би хотів би, щоб вона сказала, не треба. Так якщо він дарує, він знає, що в нього немає шансів? Та звідки він знає? Ну ти ж йому не казала, що в нього нема шансів. Чи ти йому сказав, де ти, блядь, а де я? Ну глянь на себе. Він їй каже, дарує, каже, в мене є шанси, вона така, ну. І він такий, ключі від автомобіля.
Подивимося. Ну, поїздимо, подивимося. Це конкретна якась ситуація? Колись була у вас в житті така ситуація? Що, типа, дівчина вже знала, що нема шансів, а ви її дарували, була. І вона якось підбувала. Була, так, тільки так. Навпаки, я знав, що в мене нема шансів. Та мені здається, що хлопець завжди знає, що в нього нема шансів. Ні. Ні, ну як? Маш, з тобою? Ні, ну якщо він приходить, дарує подарунки, і вже це відбувається вкотре. Він точно розуміє, що немає шансів. І він дарує подарунок, мовляв, він підвищує ці шанси. Ні, так, ні, це не так працює. Реверсивна психологія, ти такий, ага, вона, ця сучка зі мною грається, добре. Powerbank. І вона така, ну, скоро відключення світла, візьму, але не дуже мені подобається. Чим менше нас кохають, тим більше хочу. Якщо ви так от мислите, то брати подарунки. Брати. Брати і сестри. Брати і сестри. Цікава тема. Чи брати подарунки, якщо, типа, нема шансів у хлопця? Давай, от там рука у дівчини. А якщо... Вибачте, Секунду, ще одне питання. А якщо, наприклад, ти сидиш з подарунком? Ну, нормально, якщо по-чесному, ти з подарунком прийшов до мене. Кажеш, от тобі хоч... Я б собі сказала... У кого нема шансів, так? Я така, Андрій, в нас, ну, на жаль, нічого не вийде. От що з подарунком зараз ти робиш? Це відчуття, що це перевірочка. Як працює, як перевірочка. Я, конкретно, я завжди, типу, забирай. Ну, я віддам. Ну, давай, ти прийшов. Андрій... Я добрий. Дуже хочу цю хуйню, але, на жаль, хуйня, не тебе. Хуйня – це панда корейської, якщо що. Нас немає шансів. Маш. Але я дуже його хочу. Маш. Такий красивий. І навіть не браслет Cartier. Ось о тобі панда, а оцей корейський пісюн з привкусом морковки пососе хтось інший. Я пішу. Тобто він вам його залишить, беріть. Да. Ні, в цьому випадку найкращий варіант – Маша. Ось тобі коробка. Так. Є в мене шанси? Ні, немає. А тут ніхіра й немає, це була перевірка. Якщо б сказала, є шанси, тобто то я б подарував би іншу коробку. Який є подарунок? Які різні хлопці. Окей, ще давай, давай, ти скажеш сьогодні. Але! Чи дарувати подарунки неприємного Санту заміж листом чи ні? Віш-ліст, взагалі. Віш-ліст – це така класна річ. Класна штука. Дуже класна річ. Тут віш-ліст, я за віш-ліст. Віш-ліст на Новий рік. Це іменно компашка з жлобів трошки. Я просто жінка, якій дарували сюрпризом термомікс. А що таке термомікс? Це діджейський сет. Праску. Праску знаю, що це таке. Ну це нормально, це нормальний подарунок для жінки. Стоп! І щось ще повтор, якось... повтор! Чи був це сексизм, вас? Я це... І от кнопка. Я сказав... Сексизм! Тобто я за віш-ліст. Да. Хріна мені праска, такий сюрприз. Вона не сконцентрувалась на праска, що це? Термомікс – це типу кухонний комбайн. Я взагалі досі не знаю, як до нього підходити. Ахіренний подарунок. Стоїть... Валік, не ахіренний! Це, як я тобі скажу, як людина, який ти міксер подарував. Але в ньому змішали рістретто для Романа. Так Роман, дякую! Дякую! Ну дивіться, просто... Маша! Маракаси подаруєш мені, блядь! Ні-ні-ні. Маша, Андрій, Роман. Вішліст. Вішліст. Ми в Києві. Відчуваєте, сука, інтрига? І цікаво, одразу цікаво, да? Да, а ці віш-листи все ясно. Віш-лист, там може бути 8 позицій, ти сама не знаєш, що саме тобі подарують. Добре, скільки разів ви вгадували, що хотіла ваша дівчина? Кожен раз мені посміхались і казали клас. Ми, жінка, яка імітує оргазм, так само каже. Клас. Сорі, не знаю ще таких жодних жінок, які б імітували. А перший чоловік, як отак говорить... А ти хоч раз запитай думку жінки про сексу. А це вже друге питання. Почни колись після сексу з фрази, тільки давай зараз чесно. Та ні, ну я ж бачу, що людина ну, не давай, ходить. Микола, ну давай, Микола, ну от чесно. Так. Скільки разів ти взагалі просив щось на день народження?
Просив, я взагалі, я такий, я типа сором'язлива така дівчинка, я нічого не прошу. Типа, мені, але мені завжди дарять класно, тому я такий, що просити? Так. Наприклад, що? Ну, подарувала мені дівчина, я постійно це вийобуюсь, але з мене запитали. MacBook там останній, хто когось коли подарував. Такий, я не очікував. Да. А потім вона дуже... знала, що ти хочеш його? Ну, здогадувалась. Але потім... Коли він просто сидів в пустій кімнаті, пальчика на поворотах. Ні, ні, так він надкушене яблуко стоїть, і він переде. Я просто... Ні, купив Big Mac і книжка. Mac і Book. Я просто її возив тільки по маршрутам, де якась вивіска така, знижки на MacBook, щоб вона... І додав телеграм-канал. А вона тобі замовила на білборді поздоровлення, так? Ні, але потім, я ж кажу, тут є мінус таких подарунків. MacBook такі, вау, наступний день народження, ну, типу, я ще... Треба ж перевершити. Ну, хоча є, маю вже певний рівень, да, мається. Вона мені подарила електрощотку. Електрощотка. MacBook, електрощотка. Ну, тобі треба. Почистити, ну, давно пора. Це, я як би, я сказав, круто, типу, щотка і електрощотка, ну, це круто, але я, так, я був трошечки такий... Так вона дорога. Електрощотка. 10 000. Що ти, підтарас який? Ти що, серйозно? Ти 10 тисяч? Ні, я жартую, мені здається, вона дешевше коштує. Розкажи, 5. Вона дорожче коштує. Тобі 10 тисяч подарунок – це мало? Після 50 тримай планку, дітка. Так. Та ні, ну я жартую. Зараз я відміню подарунок Миколі на Новий рік. Я жартую. Ну я це як приклад привів, що ти потім такий, блін, сюди хочеться класти подарунки. От якби я так сказала, мене б роз'їбали потім в тіктоці. А як йому так... А ти вдягнись в отаку херню, ніхто тобі нічого не скаже. Мені ніколи не буде претензій. Стривай, Маша, ти дійсно вважаєш, що це прям херня? Чи людина має право одягатися? Якщо я скажу, що мені подарували подарунок за 10 тисяч, це херня? Ти вже сказала це. Просто кабзда всюди буде. А тобі, п'ятністий друг, нічого. Зато... П'ятністий друг. Одразу... Спасіба. Френдзона. Да, да. Ні, прийшла до нас матриця Трініті. Зато... Зато на Миколу жоден лев не нападе. Йому плюс. Я ору. Ну ладно. Взагалі, ви знаєте, що відбувається, коли ти отримуєш подарунок з вішліста? Він стає не подарунком, а... Виконанням потреби. Це даність. Ти виникає, що немає сюрприза. Сюрприз. Приз. Можна виграти. Сюр! Я просто навіть не уявляв, що це. І це, по-перше, емоція. Якщо в вішлісті 7 замовлень, ти сидиш і така, думаєш, що боже, буде? Яке буде що з них, буде? Такий сюрприз. Та ну ти вже знаєш. А чи не сюрприз нічого не отримати з 7 замовлень? О, це сюрприз. Це очікування і реальність, чіткі, ви розумієте? І плюс, не потрібно забувати, що вішліст – це в першу чергу про людей, які не лінуються. Написати вішліст, що мені потрібно, це ж треба сісти, подумати. Нехай у мене день народження, хай люди думають про тебе. А в тебе є вішліст? Звичайно, немає. Я ж тут стою, з цієї сторони. Свій вішліст ти виконуєш сам. Ну ти такий, я хочу собі електрощітку. Мені вона потрібна. Ти йдеш і купуєш її. Справа не в тому. Справа в тому, що ти не хочеш електрощітку. Тому ти пишеш вішліст. Да. І можна питання, що залежить хочеш. Від того? От ми кажемо... Хочеш завжди макбуки, до нього. Кожен рік, да. Да. Ми зараз тому... кажемо про Новий рік же ж. Да? Новий рік. Але ще є така тема, що от на Новий рік це типу, наче рівноцінна історія, коли всі обміняться подарунками. А є ще просік. А ще був... Ще, Андрій, ти становишся трошки симпатичніше. Ще одне просека? Можна ще одне просека? Так, і просто, розумієте, типу, яка... А кого ти попросив? Бога. Просто цікаво. Це вішліст Богу, знаєте? Просто, от я скажу, що коли, типу, день народження, і ти, типу, такий ідеш і думаєш, який подарунок подарувати, то ти одразу приміряєш, а яке день народження влаштує ця людина? Да. Чи знаєш, яка є тема? Що всі в останній момент шукають подарунки. Що подарувати? Краще, щоб був вішліст. Тому коли є вішліст, альо, навіть в чат кудись кинув, є якийсь вішліст. Да. Є. Чувак, на минулий Новий рік ти мені подарував PlayStation. В мене, я не збирався, PlayStation в вішлісті ніколи ти не було. Ти вибрав PlayStation. Ні, ти мені сказав, щось корисне чи прикольне. Я сказав прикольне. А я сказав тобі, Валік, я на твоє місце обрав корисне. А я обрав прикольне і мені прикольно. Бо він бунтар. Мені прикольно. Ти поняв? Я ніколи не збирався грати на PlayStation, а так зараз в мене є чим, ну, як відволіктись вдома. Я приходжу додому, скачав гру, пограв в неї, мені класно. Так. Я мене, дуже, мене я дуже немає дружини, мене немає життя. Але цього в вішлісті не було. Да. І це був класний сюрприз. У мене немає більше друзів, крім вас. Але дякую за подарунок PlayStation, це супер. У мене немає здоров'я.
Це ж про очікування і реальність. Це ми беремо ідеальне суспільство, в якому, наприклад, ти пишеш вішліст, і у тебе нормальні друзі, які заробляють гроші. Які реально це можуть подарувати. А ти написав вішліст, скинув, а тобі приносять соломинку, не знаю, там. Альбом на фотографії. А тобі приносять? Хто сказав, що його виконують? Це ж не підтверджені очікування твої. І ти розчаровуєшся. У мене дівчина написала вішліст на день народження, там ще таке, що вона пише, і така одразу прикидує, так, ну цей позицію подешевше для там цих друзів, бо вони, ну, типу, не хочеться їм, щоб... Ну, так, вони... я завжди таку думку тримаю, Микола. Вони дорогі не подарують. А оцей класний подарунок, це, ну, якщо Микола не дебіл, він зрозуміє, що це на нього натякає. Микола, а ну, я... типа, просто ти розумієш, ти користуєшся ще таким лайфхаком, коли дариш подарунок. Типа, ти настільки запалюєш ентузіазмом, що, ну, якось незручно не відреагувати так, як ти. Ти, типа, коли даруєш щось, вау! Чувак! Вау! Принтер, який друкує фотки! Блін, я так на нього ставив. Наклеяти. Я дуже на нього ставив і прогадав. Ну, типа, ти так заряджаєш ентузіазмом, що тобі не зручно. Дякую, Микола. Якби ти просто, от уяви, дарував подарунки і не знали хто. От не знали, розставить подарунки. Чи всі твої подарунки були б жадання? І собаки. Да. От як це, було жадане? Да. Не було. Ми її не просили. А я інколи сюрприз. О, дуже прикольно. А більше вам робили сюрпризи, які вас влаштовували, чи вони були... Ні разу не було такого сюрпризу. Ні, сюрпризи рідко прикольно. Оці, коли ти вже, ну, о 12-й засипаєш, і, типа, толпа друзів за дверями, стук, і всі заходять о 12-й. А не факт же, що прям всі класно хочуть. О 4-й, щоб 20 людей прийшли до тебе вдома, ти там би... Це такий галімий сюрприз, таке просто було. Ужас. Ти там в таких... І що? В несимпатичних трусиках там вообще зубки чистиш. Не симпатичних трусиках, я ноги бріла в ванні. О 12-й? Ти молодець, ти слідкуєш так за собою? Так, бо я знала, що в мене день народження, на всяк випадок побрію. І тут в кімнату просто ввалюється купа людей. А ще знаєте, ще така тема, що ти зазвичай, коли до тебе о 12-й приходять, це завжди незручна пауза, коли треба вигнати людей. Ну, вже півгодини пройшла, і ви сидите, і алкоголя нема, і їжі ніякої, і просто якась так незручно сказати. І ти в такій позі. Да. Да. Ні, ну вони просто ще дуже настрій різний. Їх же ж вони до цього готувались там. Весь день. Ну, в 12-й прийдемо, буде ваші клас. Ми ще завтра клас. Квест. Да. А ти такий, завтра четвер, треба рішати справи. От мені зробили колись сюрприз такий, що типа мені о 12-й стукають двері. Дали паспорт України? Я не очікував. Ні, це вішліст. Да. Я виходжу, ще коли я жив в гуртожитку, я виходжу, мені стукають двері, і там вимкнене світло, і показують, я виходжу, заклеєно отак от коридор, і така щель, і з неї світло б'є. І, як народження. Да, і я, виходжу, мені кажуть, проходь. Я заходжу в цю щель, і мені з відра води отак от в обличчя. З обличчя і, кажуть, це, ти народився, це околоплодні води. Це, класно. А це хто ці люди такі? Просто в мене академія. В мене академія. Дедушка з бабушкою такі. І свідки Єгови, знаєш? Вони весь час були під дверима. Да, і просто, мені там роблять цей сюрприз. І я такий, чи хотів би я цей сюрприз насправді? Ще раз перезади. Ні, не дуже хотілося б цей сюрприз. І тому, інколи сюрпризи – це для вас прикол. Ви, готуєтесь, вам весело, ви кайфуєте. А я бачу лише... Щель і воду в обличчя. Все, що я бачу. Ні, ти давай створили, ти завжди бачиш щель, якщо ми зробили. Це якби... Не ми. Це генетика. А оце з приводу ще сюрпризів, я думаю, багато, тік-ток дуже зараз популярний. Як дівчина з Дніпра, у неї було день народження, і башку в торт, отак, як зараз. І в неї подразнення на шкірі. У неї просто, вона лежиться в цих ватних палках, її там пшикають, просто вогнетушительно. В неї почалась алергія на цей крем. Алергія, вона вся через... Ну, як ДР, і вона просто вся вогнетушительна. Круто, дякую за подарунок. Було файно. Микола, ти точно на цій стороні? Ні. Але ж це сюрприз. Вона це запам'ятала, а так би я написала. Мені, будь ласка, сюрприз, вона розірвала TikTok. Та сторона не може використовувати слово сюрприз як таке, тому що вони зараз плановані скучне життя. Ось, будь ласка, я хочу це, я це отримую. Вішлист – це 7 позицій. Для тебе так буде сюрпризом, що саме тобі подарують. О, сюрприз! Ні, це вішлист. Замовлений вішлист. Сюрпризів в житті і так вистачає. А можна мені сюрприз? А ти хочеш? Антон, можна мені сюрприз? Пьорни йому в стакан.
А реально було б сюрприз. Реально був би сюрприз. А мені теж. Ні, тут все окей. Це газики, це не те. Ну, просто ви розумієте, що сюрприз, от коли це умовно, ми робимо сюрприз з трьох стаканчиків на персточках. Де? Де шарик? Де прикол? Андрюш, ми вам пропонуємо три варіанти. Сюрпризів в житті вистачає. Ти коли-небудь робив тест на вагітність, а потім він позитивний. Сука, сюрприз. З Льошей. Позитивний – це коли, типу, ти не вагітна, так? Запам'ятай, любий, позитивний – це дві риски, це вагітна. А, це вагітна. Так це ніхера не позитивно. Ні, бачу, в цьому нічого позитивного. Краще вішліст, бо сюрпризів доля дає і так багато. Ну, тут, наприклад, поцілунок з Валентином. Це був сюрприз, ніхто я хуєл. Ніхто не планував. Ні, це був вишлист. З дитинства. Ні, якби вони домовилися за кулісами, і Валя каже, давай, коли вийдемо на сцену, один з варіантів, поцілуй мене просто. І це б не викликало такого фурору. Так він не очікує. Я би грав, що мені зараз класно, ні, бо я знаю. Один варіантів, тебе шлють нахуй, а другий – поцілунок. Та чого ви знецінюєте сюрпризи? Вам, ну, не завжди шлють нахуй, не завжди тобі даруть гамно, і не завжди ти народжуєшся і алкоголоплодні води. Я тобі клянусь, от, за все життя я бачив тільки один випадок, коли люди радіють сюрпризу. PlayStation. Оці відео, де, типа, під якусь... І виводять людину, відкривають, а там машина. Єдиний раз, коли радіють, коли машину дарять, або щось таке. Коли ти сюрпризом дариш... Сюрприз. Коли ти сюрпризом дариш... Замовлений. Типа, мікрохвильовка! Ніхто цьому не радіє! А, це жах! Блін, треба, жах. У Маші не було жодного разу класного сюрпризу. Давайте ми придумаємо сюрприз класний. Хорошо, сюрпризу не робили. Я вам скажу, заготовка? Ні, стоп! Ну, не, а, давай. Ну ладно. Ні, було... Ні, ми, давайте розділимо. Сюрпризи і подарунки. Сюрпризи – це круто, коли роблять поцілунки або там співають під вікном на день народження. Я про подарунки, коли ти… От в мене був давно ювілей. Коли вгадують, умовно, да, що подарунок? Ну, в мене був ювілей. Я рідко дуже святкувала. Дуже 20 років, рік тому, ми знаємо. Ну, я не настаю. Котик. Але це, я хоча б заслугував на відміну. Банальна штука, але в моєму віці так, це так приємно. Єфросиніна любить, коли її брешуть, ясно. А всі жінки люблять. Отак, коли брешуть, да. А ще в такому светрі. Да. А ніхто на мене не ставив. Мені було 30 років, і я вирішила вперше підсвяткувати. І Боже, це було моє перше, ну, дорогезне святкування. Був тоді ще клуб. Аня Трінчер виступала. Її ще... Десь виступала на пологах своїх. Її ще не було. Ще практично не було. Її не було. Ще тоді в Києві були папараці, люди фотографували. А Сача була от до цього? А Сача була. А Сача навіть не брала інтерв'ю, вона танцювала з Козловським. Та ви що, і Козловський був. Там було просто... А можна ще пару інсайдів, так цікаво. Потапщини йобнувся. Ну там все було. Ні, ну ти давай теж, це не так давно було. Коротше, ну, правда, я потратилась. Я потратилась. Ну скільки? Не пам'ятаю. Тепер, ну, приблизно. Тепер тоді скільки... долар був по скільки? Да. Маш, скажи в гривнях просто. Долар, зараз це буде можливо, вичати. Був скільки? 5, можливо, він тоді. Ого! Та ні. Ну, не 5. Ну, та за... ні, коли Козловський зусав 5 турецьких лір. Ні, ну 12, напевно, він. Ні. А де? 8? Мені... Ну, максимум 8. Він пригинає цю лінію, як може. Долар по 5 був, 9-11, теракт. От тоді долар по 5 був. Да, тоді було мені треба. Ого! Ані, чекай, ні. Ну, десь 2005-й, що? Ні. Долар Петель був 7-9. О, оце мій день народження. А, і тоді ще не і було цих бартерів. І всі несли подарунки. Було багато подарунків. І коли на ранок я собі дуже зі страшного бодуна думаю, зараз мені полегшує, коли я все сюрприз, це розпакую. Сюрприз, який відкуп. Боже, це буде таке. Може, там десь парацетамол був. Мені подарували десятки. Ну, тобто, реально, ми я реально теж, до шостої ранку. Я б очікував, типу, я б теж очікував. Типу, да, хоч це щось круте, да. Два десятки фарфорових статуеток, блядь. Вау. Лаки для ногтей.
Серйозно? Lucky Strike. 30 років. Ну, тобто, це ювілей. І реально все місто про це говорило. Тоді ще були, ну... Все місто так говорить. Треба подарити якусь хуйню у Маші. У них був загальний чат, хто дарить. Були навіть ті, хто образився, що я не позвала. Справжній шоу-бізнес. Зараз такого немає. От тоді було так. По-моєму, образились якраз ті, кого ти позвала. По суті, по подарункам. Фарфорові статуетки. Хіба що не дарували мені солом'яних кукол Вуду. Ну, оце і мотанки. А було, і це а ти знала, було... хто дарував? Були з цих подарунків підписані, типу? Який дебіл таке підписує? Воно ще було без підписи. Ну, було прикольно, типу, якщо Потап подарував і просто подушку, типу, пиришки по пиришки, ха-ха-ха. І там оця штучка, що лопать, так? Багато кульок було, мені повітряних подаровано. І оце а вони я... думали, як? Типу, в неї все є, подивіться, яке свято. Дуже багато бухла, хоча я ж не п'ю. Ні, ну... І цей із тих пір я вважаю, що вішліст. Це дуже важливо. У мене був такий запорука стрес. Свята. У мене був такий стрес, бо я розуміла, що це все, ну, все це люди, які жодним чином не знають нічого про мене. Ну, альбом на не хочуть зробити мені якісь приємне. Це було на, ну, дезодорант. Ну, ні, там були класні кресного. Подарунки. Зараз всі зірки подумають: "Сука, я ж тобі подарував там типа кошельок Gucci". Ну. А, ну, здебільшого була хуйня. І це не те, що не відбило, да, день народження. А це не про відбило, те, що не відбило бажання святкувати. Це не, я не думала, я святкувала для себе здебільшого, ну, але мені тоді, я пам'ятаю, що мені не хотілося, щоб взагалі краще. Я собі думала, краще б ви прийшли всі без подарунків. От тоді б мені було веселіше. Да. Кучма був? Чи Кучма геть? Щось просто. А чому Кучма? Ну, ми цікаво рівень, знаєш, от коли, типу, ну, вже навіть такі люди приходять, реально, ну це найпишніше. Ні, Кучма обідився тоді. Ну от зараз хто, от якщо найнеочікуваніше був на твоєму там ОДР? Що ти така, капець, він був на моєму ОДР? Ви, типу, уявіть, і ми такі, Зеленський. Арістович був, наприклад. Грав мініатюрку. Та де, нема нікого такого. Ні, він тоді провидець. Горбунов був, та був. Гордон був Гордон? Був. А Гордон був, я і буду, він би так. Ні, я відповідаю, Гордон точно фарфорову статуетку подарував. 100%. Це той, що пірамідку подарував. Ти, до речі, її в кип'яток засовувала, там же Гордон проявляється. Подарував оцю пірамідку, коли ти палкою розкручуєш, блін. Гордон, ти, я уявляю, це та людина, яка на Рольсі приїжджає і така, це сервіз. Да, о, приблизно так це виглядало. От потомків графа Тоцьких. Да, сервізи, фотостатуетки, мраморні якісь. Мені, до речі, коники. Здається, що от я... Коники. Я тільки зрозумів, що, звісно, що бізнес раніше був жлоби одні. А зараз? Зараз. Запроси нас на день народження. Зараз макбуки, а ні, це дружина дарує. Чи дівчина. Запроси дівчину Миколи на ДР. Запроси нас до себе на ДР, ми класно спробуємо. Я не святкую штихір. Ти побачиш такі класні статуї. Я вам розкажу просто, от 30 років, коли мої було, я не хотів святкувати взагалі, я нічого не планував. Весь Бомон Києва зібрався на день народження тоді. Весь Бомон Житомира. Подожди, тобі же максимум 21. Челестичі в цю сторону не працює. Це ж так працює. Штука в тому, що я нічого не планував, і так вийшло, що мене зранку забрав друг. Ми почали їздити там по Києву, збирати інших моїх друзів. Дуже багато всього фанового було. Всі в футболках, 12 однакових футболок, тільки з моїми фотками. І потім в кінці ми приїжджали в заклад, який організувала моя дівчина разом з усіма друзями. Я приїхав туди і переодягнувся, і я зайшов, і типу там були ще й мої батьки. Я ніколи не знав, хто не бачу своїх батьків. Боже, який сюрприз! Там були твої батьки. Адам і Єва? І виходить, що я зайшов... Бо ти Бог, бо ти... Бо ти хто? Чому? Зламався? Ну, я не знаю. Чому? Бог там щось таке. Все, їдемо. Каїн і Авель. І штука в тому, що я від того, що стільки людей зібралося і все це зробило, я розплакався. Я не уявляю собі... Та що тобі коштує це? Я чесно, я вам кажу. Але якби в мене був просто вішліст, я це все планував. Ти не святкував, який фіш-ліст? Фіш-ліст, карасі, окуні і тріска. У кожного фіш-ліст. Рибалки є фіш-ліст. Це у Віті Вацько на день народження фіш-ліст. Чувак, я хочу зловити карпа. Чувак, і на день народження він замовляє дари моря.
мене вічі, будь ласка. От, і тому це набагато було приємніше. Я не уявляю, що якби я написав там в якомусь вішлісті, я мама, хочу собі... Електротюзі, мама, тата, електрощітка, та, то я б мені дарували, я б розплакався. Сюрприз якраз спрацював. Сюрприз — це кайфово. Коли людина сама замислюється над тим, що тобі потрібно, вона себе, ну, трішки розкручує, розуміє, наскільки вона сильно тебе любить, наскільки хоче вона тобі сподобатися, наскільки вона цінує це спілкування і потім обирає, а не цей єбаний вішліст, який скільки років за тебе все вирішить. Скільки років ти дружив з тими друзями, які заморочились і зробили такий десяток сюрприз? За сіма. А ти навіть не хотів з ними відсвяткувати. А можна я зроблю ремарочку, що електрощітка — класний подарунок, бо мені вдома пиздець буде. Я так для прикладу навів, мені все подобається. Оль, дякую. Твоя дівчина теж, як і всі інші, дивляться без контексту тільки фрагменти в тіктокі. І вона за цим вже закемпує. Згадайте, будь ласка, обличчя і очі Даші Кубік, коли ми подарували їй подарунок, який ти придумав. До речі, це був сюрприз. І це був сюрприз. Була така історія, що Даша Кубік, вона така заробила там гроші, і вона вирішила це відсвяткувати, зробити собі подарунок, і вона зайшла в дорогий бутік і купила собі три речі: кофту, штани і кросівки. Вона приходила до нас і казала: "Я дуже шкодую про те, що я витратила так багато грошей. Я вважаю, що це погано, що я так багато грошей витратила". Я кажу: "В тебе є ці гроші? Є. Ти можеш це собі купити". І вона потім повернула штани в цей бутік, і ми вирішили їй подарувати ці штани на день народження. Її очі от такі ж самі були. Вона просто наповнена сльозами, вона була щаслива. Тому що в цьому вона хотіла ці штани, вона здала, але вона не очікувала, що саме ці штани будуть. Якщо вона пішла в бутік, приміряла, написала вішліст і дала, так старо, ми знали, що це іменно ці штани. Це в цьому та й фішка дружби — знати, що хочеться. А чого? Ви ніколи не знаєте! Я перепрошую, комбайн, він мене коли... хочеш ще один? Да, вибач, ти жодного разу людину не кликав, перевір. Може, я нормальний, в принципі. Джек, приходь до мене на день народження. Без проблем, я буду. Не пиши тільки крайні вішлісти. А що б ти йому подарував? А ти його знаєш? Ні, не скажи, хай буде сюрприз. Я? Я напишу вішліст. Прикольно, щоб... А знаєш, які вішлісти офігенні? В тебе день народження. Ми всі пишемо вішліст, який думаємо, що ти хочеш, а ти з нього обираєш, що б ти хотів. Що це за сапер? Ну, що це за... Просто... Проблема така на часі. Коли Новий рік, і ти даруєш подарунки усім друзям, а вони прийшли з дівчатами. Чи варто дарувати подарунки їх дівчатам? А ти знав про те, що вони з дівчатами прийдуть? Ну, знаю. Знаємо. Ні, так, ну, ваші дівчата – ваші проблеми. Ну, я, да, ми, друзі, поважаю дівчат. Але друзі, ми... Дівчат, поважаю. Ну, якісь компліменти треба. Компліментики треба, шоколадки. Ну, в тебе дуже гарний партнер. За сумісництвом мій друг. Вітаю з гарним вибором. А в нього дуже друг, який до тебе нейтрально ставиться, да? Ну, головний подумав, що ти ж сам її зробив. Так. А ми такі, ну, шкарпетки. О, я це і хотів почути. Дуже дякую за автобчик. Ні, дивлячись, як дарувати цей подарунок. Так. Ну, якщо стоїть твій друг з дівчиною, і ти такий: "Чувак, на тобі подарунок, я того обирав, я знаю, що тобі сподобається. Привіт!" Блін, а так же ж буде. Чувак, я тебе дарую. Ми круто рік працювали на PlayStation. Блін, чувак, я так тебе вже так. Привіт. А їй типа: "А ти дурашка". Отак не можна. Блін. А тобі порада: не відволікай, коли він грає в PlayStation. Так не можна. Блін, а я компліментик треба. Компліментик. Да. Там не має бути щось таке ж дороге. Шкарпетки — це компліментик? Да. Ні, шкарпетки навіть не треба. А шоколадка Мілка гарна, велика. Це можна... плювок. Да. Ну, можна якусь пляшку шампанського, або простечко маленьке. Вони зараз красиві такі. Нехай бух. Я згадав, от у хлопців набагато простіше відношення до подарунків, бо типа ми такі: "Да, кінти, приходьте, пофіг". У нас, я пам'ятаю, в мене урок життя був на першому курсі університету. У нас перед 8 березня нам викладачка читала лекцію, які подарунки гарно дарувати жінкам, а які не гарно. І вона нам розказала: "От якщо ви подаруєте шампанське, це погано, воно може відкритися, розбризкати". Як було, наприклад, у мене. Така каже:
Чи от крем? А крем це що? Це натяк, що ти стара? Краще спитай, який крем. От я можу сказати. Класний урок. І це типа така... Класний урок, да, і вона типа навчила. Це по суті вішліст. Да, але який? Тонкий. Це минне поле. Краще вішліст. Якби ми ніхто не перейшов на іншу сторону, але ні, я просто думаю над тим. От дівчина, от щоб вона прямо написала вішліст. І ти даруєш по вішлісту, і вона буде задоволена. Це ж завжди працює так, ну ти ж маєш здогадатися. От це... скажіть, вам відома така тема. Кохана, що з тобою? Нічого. Так. Все норм. Лясь! Відома. А тепер? Приблизно. Ну що, я ж бачу з тобою, нічого. Я ж не вмію читати думки. Ну і нормально, все ок. Да? Так, буває, це ж зазвичай. Буває, те саме відбувається із подарунками. Тому що якась залупа в нас всередині, це я вам підказую, каже. Конкретно знаємо. Каже, що він має знати, що я це хотіла. Але я йому не скажу. Бо якщо він такий неуважний і не бачив отут натяк, отут, отут, отут і навіть отут. А були ці натяки? Були, ми завжди робимо натяки, а ви не бачите. Ну такі, що вони очевидні, ці натяки. Ну типу, ти підходиш до вітрини і кажеш, боже. Правда, він цей момент на роботі, блядь, цього не бачить? Так, так. Боже, вона дивиться за ним. Боже, а... як він не зрозумів! Але він ментально! Він мав бути! Ментально. Я ж стояла там 20 хвилин! А ти він? А чого він не зі мною зараз? Блін! Да. Кожен раз, коли він треба, його нема поряд. А в тебе, сука, три лише на рік моменти! Це Новий рік, день народження, річниця, про річницю забуває! 14 лютого, Пасха, 8 березня! Забуває! Поганий настрій! Ну, тому що день зазвичай все, і в тебе залишаються ці дві дати, і ти чорна така... Чорна п'ятниця ще, господи, де господи, подарунок? Господи, да, я ж так хотіла! Ганс! Шоколадка! Та ні, ну не вже... А ти що, з Миколою зустрічалася? Не знаю, худі з надписом там, я тебе... Моя! Худі з надписом «Доброго вечора, ми з України». І все! Приблизь! Бля, хуєна дівчині, русський воєнний корабль. Так, а ви смієтеся, все це дарують. До речі, ви мене знаєте, я завжди питаю, які... Андрій. Микола. Я завжди спитаю, або, типа, ну, я подарую той подарунок. Ти в плані подарунків не приїбешся, ну, не буду подарувати. І я, до речі, в мене є така проблема, що я взагалі роблю подарунки, коли захочу. От мені захотілося зробити подарунок, типа, там, близькій людині. І є така проблема, що ти не знаєш, що дарувати. І вона вже, не знаю, каже, я не знаю, що дарувати. Оце. Оце привід для сюрпризу. Гроші. Сюрприз. От так і сказали, це до речі. Сюрприз. Слухайте. Вау, купюри. Я якщо підсумувати, я би от, ну, я так визначився для себе. Я думаю, що перші три роки я онлі за сюрпризи, а коли ви вже довго в стосунках, онлі за фанс. Треба... Це теж. То вішліст вирішує, бо типу, ну це класно на початку, типу, ой, щось подарив, я його не знаю, що очікувати. А коли вже багато років, трошки прагматизму. Це... Микола, давай, конкретно, Дайсон, і, блядь, без твоєї херні. Ти такий, добре, Дайсон. Микола, перші три роки важко, як ви зрозуміли. Так, та. Бо кохання живе три роки, а потім прагматизм. Хто зустрічається більше трьох років? Поаплодуйте. У вас нема кохання. Воно... Вітаю. Сюрприз! Сюрприз! Давайте підсумуємо. Підведемо підсумки. Хто за сюрприз? Є дівчата, бачите, багато дівчат. А хто за вішліст? Зануди! Скучне суспільство, у вас немає майбутнього. Зануди. Тільки по вішлісту. Тільки класні подарунки по вишлісту. Давайте. Вишліст. Це ті самі люди, які 1 січня сідають писати плани на 2024 рік. Удачі. 20 книжок за рік прочитай. Давайте. Побачимось. Я для себе переміг в цьому раунду, мене поцілував Маша Фресенина. Я доволен. Що, давайте оберемо наступну тему. Давай, отам от, хлопець, так. Не дуже номерічна, але останнім часом всі, як це, блеймять на кличка в проблемах Києва. Блеймять? Сорі, що блеймять? Блейм. Типу, shame on you. Звинувачить. Блейм. Блейм – це з вампірами. А ти понял? Ти Фаріон тебе, блядь. Чувак, ну такого суржика я ще не чув. Чувак. Так. Так от, останнім часом більшість, ну,
це модно, мабуть, звинувачують Кличка у всіх проблемах Києва. Але наскільки він реально винний? Наприклад, от щодо метро. О май гад, що за квешн? Я не розумію просто. Ні, ми з тих, хто теж хірісосім Кличка. Так, да, хірісосім? Ну я так, щоб не матюкнутися, типу. Чи під херес хлисосім його? Ну я так вважаю, що якщо у людини одночасно посада була голови КМДА, мера, і ще в нього там партія, ну, займає величезний відсоток, то вплив його великий. І тому да, похуйсосить Кличка трошки можна. Навіть не трошки. Навіть не трошки. Ні, так, а немає від нього ніяких рішень, проблем, всі, що є в Києві. Ніхто не за що не винен, ніхто не відповідає. Навіть з цим метро. Він просто приїхав. Ви бачили, як він відповів? Просто, він наче... Є проблема. Ні, ну це ж ненормально, коли меру кажуть, проблема... Ні. І він тільки в цей момент такий, єбать, це ж наче колапс, сука. Ви їздили під землею весь цей час? Пиздець! Ви їздили під землею? А я думаю, що ви туди залізли, бля? А я думаю, 4 мільйони людей, я на машині їду, рахую, ну 1100 постійно. Де ви всі були? Ні. І знаєш, що Кличко каже киянам? Ну ви ж могли написати виш-ліст, що я вам мав зробити? Ви б написали! Я виконав! Я звідки знаю? Я та сам по собі. А від нього тільки сюрпризи. Мост! От вам мост, їбать! Я ж та сам! Скляний мост! А ось я біля КМДА цум зробив, щоб зручно було ходити за губочками нам. Я ж від себе думаю, люди хочуть незаконних забудов. Роблю! Що вони вічно ходять? Напишіть, що ви хочете, Кличку. Коротше, як ти зрозумів, нейтралітет у нас. Так, є, давай, отам хлопець, поза тим хлопцем, наступний хлопець. Комендантської години на Новий рік. Без комендантської години на Новий рік? Так. А що? Ти десь таке чув чи що? Де? Це чутки якісь. Це до Кличка. А комендант що сказав? Що? Каже, без моєї години не хочу. Ні, ну як без комендантської години? Просто єдине, що сіні люди підуть на йолку, попиздяться, підуть додому. Типа, це не найкраще, що зараз. Ну, загалом, типа, от святкування. От то, що у нас зараз багато люмінесценцій, наряджають ялинки. Що її багато? Світло. О! Типу, в який момент. Стоп! В який момент влада така спочатку каже, ця зима буде важка, будуть відключення світла, і йобнем багато люмінесценцій. Ну, типа, як це складається плюс і мінус? Всі ці люмінесценції, типа, за частний кошт, типа не державний. Приватні кошти, виходить, ну, типа, за які приватні кошти? В Києві теж за гроші меценатів. За гроші меценатів щось там чи старе. Типа, все пояснюють. Перша асоціація у людей. Просто це наш український прикол, отакий, да? От умовно, людина прокинулась від коми в 2023 році, 31 січня. Вона подивиться, наче все клас. Дорог стільки зробили, клас. Розв'язочки, ялинки світяться. Якщо ви хочете подивитися цей номер, вийде новорічний випуск «Мама Хтала», де буде номер «Людина виходить з коми». Блін, це така? А щось ніхто... Реально? Да. Але ніхто не хоче. Блін! Треба було залишити для вас це сюрпризом. Ні, я підтримую всі. Все, що Женя робить, я все підтримую. Навіть якщо він піде в дізель-шоу, хай з ним буде. Коля досі подкаст-терапію дивиться. Все підтримує. Все підтримує. Женя класний, ми класні, ви класні. Да, давайте питання. Чи продовжувати боротися за людину, якщо вона відмовлена? О, ну схоже. О. Але більш чого? Поговоріть з нею, будь ласка. Да. То, що ти їй подарунки дариш. Я вважаю, треба боротися за своє кохання. А. Ні, ну є такі, он, і на серед блогерів є там 3 роки дівчина там добивала. Я цього ніколи не розумів. Ну, це для мене було дивно якось. А я прикольний кейс, я б сказав. Ну, і ти, ну, типа. Я вірю в хімію. Я не буду тебе блеймити, класний кейс. Хімія, фізика, топ. Хімія, так, лише. Ні, ну, звісно, класно, коли ми дивимося на одного і ми розуміємо, що це буде сьогодні секс, що б ми не робили, бо ми такі люди,
класні. А, ми добиваємося сексу? Ні-ні, ну, ми, я про хімію. А що Микола таке? Кожен раз добивається сексу навіть в стосунках, типу, дивиться такі. Що тут робиш, малышка? Одна відпочиває? А вона просто спить, потім. Що, ти одна відпочиває? Я очікував тебе зустріти в моїй квартирі. Сюрприз! Заснула на пляжі, здорово. Ні, буває таке, а буває, що, типу, ну не йде прям туго, а він, блядь, такий, я буду, ні, ну, я буду добиватись, і з яким часом вона така... Я згадав, я він добивався. Розбив моє серце, все-таки він молодець. Я... Не розбив, скільки а завоював. Півроку десь. Півроку добивав? Ну, а як це добиватися? Попаду, вона зустрічалась з іншим хлопцем, я слухав всю хуйню, що вона розказує про нього. Ти давайте оце шпіон? Оце шпіон, ніндзя, ти ніндзя. Оце ніндзя? Агент 00. Давайте візьмемо цю тему. Наушном, наушном. Давайте візьмемо цю тему тоді. Берем цю тему. Добиватися, добиватися. Добиватися чи ні? Добиватися коли... тут проти. Да. Да, я стану за, бо поясню тобі. Я не завжди, ну я завжди був азіатом, але не завжди відомим. І от той період часу, коли мене ніхто не знав, треба було добиватись. От треба так було ти добивався популярності чи дівчину? І от то, і то. Спочатку популярність. Його. Бачиш? О. І зараз, ти а можеш зараз коли... звернутися до неї в ту камеру. Наташ. Сосні хуйця, дивіться, я, блядь! А прикинь, вона після цього, Андрій, ти там казав, я не проти. Ні-ні-ні, куди під'їжджать? Куди під'їжджать? А може я теж камеру скажу? Та я вони не, їм не буде рад. Ігор! Ігор? Ігор! Яна, ну не що? Дуже те треба. Ну що, Яна? Ну що, як Бокон... тобі кардіган, Яна? Як і був в школі, той залишився. А це, до речі, прикол, тому що от дівчатам, я так думаю, що подобається, коли їх добиваються. Так, 100%. Да. А скажіть, чи кого був кейс, що добивались і добились? Ні, дівчата, поаплодуйте, кого добивались до хлопців. Є таке? Дівчата таки сидять. Да. Я б ну, не назвала це добивався. Ну є, трохи звісно. Є. І, ви, ну, і це було успішно добивання. А стоп, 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 стоп! Хлопці! Жодна дівчина не скаже, що мене не добивались. Хлопці, хлопці! Жодна дівчина тепер, ніколи не тепер тоді, інший тест, інший тест. Хлопці, поаплодуйте, хто добивався. Три, конкретно. Різниця є. А решта всі просто красавчики, йобарі, вже не добиваються. Молодці! Кука! Моя! А тепер поаплодуйте йобарі і давалки. Чувак! Да, чувак. Всі пацани такі, я в метро їду, розумію, це моя і вона моя. Все, я на Липецькій виходжу і вона теж. У мене є просто ця жалюгідна картина в голові, коли, ну от саме зі сторони, коли хлопець добивається, коли і ти йдеш з дівчиною додому, проводиш її додому, а під під'їздом стоїть чувак такий. І він стоїть, жде, і вона каже, блядь, мені треба до нього підійти. Це її чувак? Так, да, чувак, який жде завжди під під'їздом, знаєш, типу, оцей добівака, цей добівака. Ужас, ужас, я не такий був. Ні, не такий? Я просто приїжджав до неї під дім і дивився, вона там чи ні. Чувак, я був такий. Тебе таке було, був такий під дім. Один раз, ну я... Ні, але я не стояв під дом, я просто проїхав, типу, дома. Добіватель стикнув. Чувак, я в школі так втюрився, що я тупо, вона йшла після школи, і я просто за нею йшов дивитись. Чи після школи вона зустрічається з ким, я думаю, чи ні? Да, я просто... Так, да, я теж такий був, я теж був такий, блядь. І потім, типа, вона... І я був вже, ну, настільки був закоханий, що вона просто зустрічалася з ким знайомим з району, і такий, ага, їбатись, пішли. Чувак, у мене була така тема, що я зустрічався в 9 класі з дівчиною, вони класом пішли бухати десь, туди зайшов тип з 10 класу, вони полізались, і вона почала з ним зустрічатися. А забула зі мною розстатися. Сорі, Андрій, прикинь, вона так вибив. Да, якось так сталося, я типу такий, бля. Формулювання, чувак, прикинь, ти приходиш, Марин, ти якби, ну, це нормально. Прикинь. Андрій, я вибачаюсь, я забула. Реально, якщо, з голови вилетіло, я забула. Якщо його прибрати з оцього сосання, то вона виглядає як людина, яка думає, блін, що я забила? Забула. Вона просто така... Зустрічання з азіатом, вони такі, я, можеш і забути. Я забула розстатися. Мені так шкода в цій ситуації лише одне. Я забула розстатися з одним. Блін, це було незручно трошки мені, о, дуже сильно, але... У мене була якась, типа, ну, знаєте, такий легкий флірт з дівчиною, просто спілкувались. Колись, типа, ще в універі, вона розказала, а в мене є, типа, хлопець, з яким я вже не зустрічаюсь, а він мені досі гроші скидує. А чоб ні? Типа, вже 2 роки.
Два роки він їй досі скидує. Пасивний дохід. Пасивний пацан. А це типу, він добивається її так? Ну, типу, він такий, ну, на всяк випадок підтримує, типу, її. Вона просто для нього як хата, типу, кожен місяць. Просто хороший хлопець. 5 тисяч. Він, я так розумію, якщо я правильно розумію його психологію в цій ситуації, то він такий, буде їй скидати гроші. Денежний якір такий, вона так? Завжди буде її тримати на оцьому повідку, щоб вона, типу, там гуляла-гуляла, а в якийсь момент, коли дайте мені такий повідок мені, такий... хоч хтось, ні, будь ласка. Чувак, я впевнений. Чувак розказав зовсім іншу історію прямо з цієї ситуації. Ой, давайте про інше. Він... А якщо дівчина... А, пішов нахуй, це справедливо. Ні, вибач, вибач. Ні, просто обіймемось, я не ведусь на це. Ну добре, ладно, приємно. А якщо жінка добивається чоловіка? Таке рідко було. Може, тема, чи Давіть нажалась заради секса, щось можна? Ні. О, скільки разів це було. Це прям... Прям або це, або зараз, або ніколи. Типа я. Я дурак, я вистрілю. ми так класно вже більше не нап'ємось, і взагалі в мене важкий період, я хуйовий. Ну, я в лагері був отакий тип, який всі танцює на дискотеці повільний танець, а я їм понял в стороні. Курю. І що, як спів? Тебе мене... заспокаює? Ніколи. Мені здавалося, що це найшвидший спосіб для того, щоб пососатись. Але це був найдальший спосіб, тому що є чуваки, які танцюють, і з ними весело. А є жінки, які зараз завойовують чоловіків? Та звісно. Ну, я впевнений, ну, подобається. Вас завойовували коли-небудь? Мать, жінки? Ну, ти вже двічі каляна. Ну, як... Тільки для Миколи питання. Конкретно тебе. Та ні, ну завів, ну просто, типу, щось почав, ну, це було обопільно, більш обопільно, що, типу, а прям, щоб, ну, мене завойовує, це дуже дивно, це бачите? Навіть і дівчатам тупою. Це, типу, ні, ну тоді, зараз-то я класно, я зробив зубки, я щось там роблю, а тоді в мене був період, ну, був... Ну, стоп, ну, завойовувати хлопця, це ж не так складно. Да. Це взагалі не складно завоювати хлопця. Не змушую його митися і все. А якщо в нього є дівчина? А якщо ти в нього не бачиш якісь... Злучниця! Оце класно. Завойовувати, не дивлячись на другу половинку. Ну так, як він? Ну як Андрій. Боротись за, типа, за другу... Він же завойовує... Ну так сама схема, та сама, як ти завойовував. Ні, я не завойовував, Я просто був поряд. Я просто мразь. Кожен раз вислухав всі проблеми, допомагав їй порадами в цих стосунках. Так само, якщо вона... Інформаційно-психологічна спецоперація. До речі, оця тема, знаєте, що багато дівчат вважають, що завоювати хлопця можна через шлунок, оце буду готувати. Але через його шлунок це обов'язково. Мене здається, по цій лозіці мене бабушка дуже хотів. Може, у неї були сексуальні плани. Ну що, піражок візьми, будь ласка. Візьми борщиця 700 грамчиків, будь ласка. Мойте сладенькі. Ти зараз в мене будеш постановити від вкусу цих пірожків. Так, це так. Ні, ну, я просто кожен раз, коли, знаєте, воно якось незвично хлопцям, коли дівчина завойовує, воно трошки ти крінжуєш від цього. Ну, типа, воно через те, що ти не звик до цього, ти, та що ти, дівчинка? Ну, того, що, типа, дівчина, як вона завойовує? Вона, типа, привіт, типа, поряд з тобою, тусується завжди там щось. Давай тобі рюкзак поможу. Це в 30, це в 30. За волосся тебе дергає в носі, поняв? Ну, типу, я бачите? Просто не стикався з таким. І це через те, що незвично. Ні, чому? Це жінки можуть так само подарунки дарувати. А ну, до твоїх відносин, чи ти так довго, що ти, ну, ти... Коли відбираю формулювання коректне. Коротше, ти, це вам. Коротше, ти. В мене багато фото. Давай. Ні, ну зазвичай жінки цього не роблять. Да. Жінки сьогодні більше себе поводять відкрито. Жінки сьогодні самі пишуть, самі зізнаються в коханні, самі можуть щось там... Самі ліє. Самі п'є. До речі, дівчата, вони ж коли так роблять, вони, ми ж типа не розуміємо натяки. Ми не розуміємо ці натяки взагалі. В сенсі, коли тобі дівчина каже, ти мені подобаєшся, який тобі ще потрібен натяк? Що ж вона, блядь, хоче? Приблизно так і відбувається. Ти мені подобаєшся. Щоб ти розумієш, коли пишуть навіть, давай займемось сексом, це якийсь прикол. Вона точно прикалується. Що їй від мене треба? Що вона хоче? А от реально, ми колись дуже-дуже давно один раз написали, типа, приїжджай до мене, я такий, там якийсь прикол. Я приїду, там... Стопудово, да. Коли мені писали раніше, там, от я би зараз приїхала б до тебе. Ха-ха, клас! І що? І ти відмовився? Нікого такого не було, ти що? А в мене просто було...
була така ситуація колись, що типу, дівчина така, пішли зі мною в номер, типу, на фестивалі в Грибовці. Дівчина... А, в номер в КВН? Да, зіграю просто. Ні, там була просто така, вона типу, веде мене в номер, типу, щось ми там весь вечір спілкуємось, вона каже, а в нас був такий прикол, скільки за вечір, типу, поведеться хлопців на це. Травматайз. Emotional damage. Боже, я уявляю сьогодні їх директи. Сьогодні всі просто я плачу і дрочу буду все. Дівчата пробувати. Ну це все від невпевненості. Ти не, ну, тоді, ми ж були тоді... А трошки. Зараз? Ну зараз ти такий, вона пише, я хочу тебе, я такий, я конечно, знаю. Звісно, понятно. Я розумію твої бажання, ти нормальна я людина. Я теж все хочу, каже Микола. Блін, взагалі ми... Дівчата, перевіряйте, давайте. Ми піздець, які травматизовані пацани. Да, да, ви шарите, да? Що типу, скільки у нас бувало таких от приколів, типу, що ми через це переживаємо дуже... речі, про які не говорять чоловічі травми. Скажи мені, будь ласка, от в мене є реальне питання, тому що, якщо ми вже, у нас є тема задана, добиватися чи ні, дивися, у тебе є багато подружок, також ти, давай, ну, так. І дуже, я впевнений, що багато дуже впливових, багатих чоловіків хотіли проявляти свою увагу. Правильно? І що? Ну, і мається на увазі, наприклад, 100% були ухажори, яким ти, ну просто вони тобі не подобаються, тому немає сенсу. Чимало рів. Це потрібно тобі зараз, так? Ні, мені здавалося, що це цікаво. Ні, цікаво, це цікаво. Ні, моє оточення взагалі не про гроші. Та ладно, вже ж кого ти навалив? Ні, ні, це правильно. Чоловіка? Я ти... У вас там один плюс, а другий. Треба почати з того, що для тебе не гроші. Ну, ні, Женя сказав, він багатий, заможний, впливовий. Жінки мого оточення чхати на це хотіли. О, тобто, моє оточення самі бомжара... багаті. Ні, самі багаті, впливові. Маш. І самі пишуть чоловікам, ти мені подобаєшся. Одне питання. Наприклад, да, якісь вони багаті. Якщо вона пише, не гарно заробляючи, смішний хлопець в дивному кардігані. І вони, типа, можуть дати йому шанс, якщо вони, абсолютно якщо точно. Буде, типа, блін, якщо прикольний чувачок. Якщо ти питаєш мене та моїх, моє оточення, я тобі клянуся, так. Ні, я маю на увазі, ти коли здобувала першу популярність, підйом, це величезний ефір. Мене ніколи не було заможного чоловіка. Тому от, мене це не рішає. Мене був один ухажор, який сказав, я подарую тобі квартиру, я просто хочу з тобою переспати. І а мене, тільки, а тільки я не знімала... кажи, що ти не погодила. Я не погодила? Як? Фу, блядь, я його побачила, це... А! Так, а потім квартирки! Нахрін мені та квартира, коли йому, ну, фу, блядь! Але квартирка? Ні, я заробила це потім їхній діалог сама. Тоді був такий. Я потім сама заробила на ту квартиру. Якщо б мені дівчина, яка навіть мені не подобалась, сказала, я хочу з тобою переспати за квартирку, я би, будь ласка, скільки... Ми би пам'ятник Миколи поставили перший. Я би навіть трошки від себе додав туди. Скинувся вона квартиру 50 на 50. Я би навіть перший знесок дав за цей ліжок. Ще мене не торкався чувак, який мені не подобається, від якого мене нудить, який не відомо як пахне, блядь. А ще торкатися його хуй. З ним. Ні, ні, ну, за які бачите, квартири. Бачите, це класний приклад поваги себе. Класний супер. Приклад поваги себе. У Маші класне оточення, що сказати? Я забув, яку тему ми обговорили. Ми обговорювали, чи добиватися людину, якщо, ну, типа, вона... Що таке та. Добиватися? Це означає, що ти коли кажеш, першочергово ти... нема хімії, а вона добиватися виникає. Добиватися – це коли тобі кажуть, типу, ну, блін, ти мені не подобаєшся, в мене інше захоплення. А подивися, клас... ще раз я приїду, ще раз. Тебе, будь ласка! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка! Пішли в кіно! Ну, та? Блін, а якщо людина готова, от реально, от я зараз на вашу сторону себе хочу поставити, якщо людина готова на все заради хоча б хвилинки уваги, хоча б просто побачити людину, знаєш? Це дуже погранічна тема. В мене, коли я була студенткою, був чувак, який мене добивався. І він реально, я жила на першому поверсі, не дуже він постраждав, він влізав в вікно. Він мені так не подобався, що коли він влізав в вікно, я відчула відчуття, яке я не бажаю, щоб жоден чувак не бачив в очах жінки. Жалість. О, так, да, ну, жалість типу... – це погано. Бачили, блять. Бачили. Бачили неодноразово. Знайомо, ми з чим не спутаю. Лазили, знаємо. Показувала, що ти мені не подобався.
подобаєшся, і ну на що зараз ти розідрав собі джинси, шкіру на обличчі, ну, ну добре, чайку. Є неуспішний кейс, я знову ж не цікавий. Ну просто, але коли ну реально добились, і слава Богу, у жінок потім такого зворотній ситуації не буває, що бачиш? Вона добивається. Хлопця вона така, ну собір слюні, собери, ну що ти тут сиськи свої спряч, що давай. Нормально в чоловіків і супер ненормально в жінок. Да. Мені я думала, що зараз не так вже. Я думала, що жінки більш розкутіші, чоловіки, ну, я ні, так думала, жінки зараз, ну, досить розкутіші, так і є. Ні, в цілому я тобі скажу, що є зараз така тенденція, що дівчата можуть показати симпатію явно, сильно, типу, показати. Типа, раніше, лайка. Раніше, десь нас до соцмереж, такого нас не було. Нас виховували в радянські часи. І казали, дівчина не може сама проявляти інтерес до хлопця. Мовляв, він тоді втратить його миттєво до тебе. І купа поколінь жінок зросла з цим стереотипом, що а казали, і в мене буде ноги зводити, і в мене буде просто слюни текти, коли я його бачу, але ж ні, блядь. Просто мені здається, у нас не так багато часу, в принципі, і коли ти добиваєшся когось півроку бігати за людиною і тому подібне, так краще я десь святьом іншим напишу. Я чуть-чуть зараз не так сформулював, як я бачив себе в голові. В голові б це було краще. Я маю на увазі, що якщо ти проявляєш ініціативу, наприклад, до дівчини і не маєш від неї зворотнього зв'язку, ти такий, ну все, мені все ясно. А ви дивилися про Бекхема документальний? Я дивився. «Гра престолів»? Я дивився. Я дивилась. Він добивався і Вікторії Бекхем. Ні, що? Це Девід Бекхем, як він добивається? У них одразу був вайб, і було ясно, що вони подобаються. Вона сама казала, що ну їбать, вони подобалися одне одному. А коли ти згоден. Чувак, це Девід Бекхем, це те ж саме, якщо б, не знаю, в Україні у нас добивався Зеленський. Пікалов, типу, ну я ти як йому відмовити? Пікалов добивався Вікторію Бекхем, любу жінку. Ну, Маша, ти відмовиш Пикалову? Ні, ніхто не відмовив. Ох, Пикалов, ще та штучка. Ні, а я чесно кажучи, щоб останній аргумент цієї теми, переходжу сюди. Чому? Да, чому я так думаю? Не варто все-таки добиватись, бо потім це на інших людях буде сказуватись. Екстраполюватись буде на інших людях. Наприклад, ох, у мене таке, ми виріжемо, де я запнувся, і зразу це слово буде класно. А оце не виріжемо. А це не виріжемо. Бо у мене, наприклад, таке було. Ти, типа, добиваєшся, тебе ж відшивають, і ти просто потім такий, сука, я ненавиджу. Ну, типу, ти злишся, і потім до тебе реально нормальна дівчинка може проявляти, і ти через той поганий досвід можеш на зло так же то собі з тебе з нею вести. Ну, але так, на жаль. Ну, це ж юність, ми всі трошки там дебіли. Ти так втюрився, що ти вже нічого з собою не можеш зробити, ти просто добиваєшся. Але такі злі, дівчата такі є, типу, вони їм там відмовили. А ти не думаєш, що ти добиваєшся, тому що ти собі хочеш щось зробити? Так собі. Давайте просто, ну, ми всі проти оцих маніакальних добивань, коли він під під'їздом чекає. Це погано, хлопці, не робіть цього ніколи, не сталкеріть, не задавбуйте. А дівчата, не але давайте. Але коли дівчата кажуть ні, то може то і та. А ще є така тема, що всі дівчата, всі дівчата люблять настирних, вони кажуть. Всі люблять настирних. Але при тому вона каже, ти блядь, настирний, ти але чистих, настирних. Да, тому, і чистих. Дівчата, якщо добивається і конкретно вже йобнувся, кажіть, ти вже йобнувся нахер. І якщо типу, ви бачите, що трошки йобнутий, не давайте цих оцих. Не надій. Давайте. Надій. Краще не скажеш. Да. Що, давайте в цілому визначимо, хто за те, щоб добиватись, хто проти. Хто за те, щоб добиватись людину? Три маньяка. Хто вважає? Три маньяка. Три маньяка. Хто проти цього? Хто проти? Більшість проти. Ну що, панове, фінальна тема. Яку б хотілося поговорити? Прошу, рука. Я не беру участь. Це якась мініатюра в дізель-шоу була, чи що? А зараз неочікуваний візит свекрухи, а можна накласти вето на тему? Можна. Це як замовлення на OLX. Знаєш, типу, неочікувані візити. Можна замовити, за 500 гривень приїжджають. Ти знаєш, сказали, як кіт біля тапок. А можна накласти вето? Давай, будь ласка. О, Валік! Оце жарт, Валік. Дякую. Оце було прошу. Круто. Давай. Навчання заради диплому. Навчання заради диплому. Що там свекруха теж ви казали? Навчання заради диплому. Типу, батьки заставляють. Змушують батьків вчитись. Змініть батьків.
Я не знаю жодну дитину, щоб хотіла вчитись сама. Ти хотіла вчитись сама? Ти ж хотів вчитись. Да, точно. Я за це я дитина. Жодного дня не працювала за своїм дипломом. Жодного, жодного дня. А що дня. За диплом? Я диплома. Перекладач. Перекладач-синхроніст? Іспанська мова що? Синхронного плану. Англійська і іспанська. Англійська і іспанська? Ти знаєш іспанську мову? Un poquito, mi amor. О, vamos a la playa. Може бути ще сексуальніше, уявляєш? Що там, Потап, розкажи. Так. Куди? Цікаво, цікава тема. Давай. Іди на корпоратив, якщо там не дуже хороші колеги, але там буде безкоштовно. Ти вже відповіла на своє питання? Ні, в неї знаєш, яке запитання головне її? Чи працювати в компанії, в якій хуйові колеги, але на корпоративах є бухло? Боже, я вела один корпоратив, і я ще була вагітна, я пам'ятаю. У мене токсикоз, мені хочеться блювати. І люди ще неприємні, так? І один чувак напився за... Стрибнув на стіл, стягнув труси і з хуєм отак бігав. Бля, ахіренний корпоратив! Я а так і сказали всі, ахіренний корпоратив! Я з тих пір думаю, і це мій звукач. А я десь залажу на стіл, там є красиня, вагітна. А як він завтра прийде в офіс? Він з цим хуєм бігав, як з якоюсь, не знаю. Що ти робиш? Можливо, він це так робить кожного дня. Смертельно. Я завжди думала, господи, як же він прийде на роботу? Що, як він буде? А він спокійно, йому, а, йому було дуже весело. Давай. Дуже кльово. Отам от хлопець, да. Дивитись новорічні фільми з дівчиною по типу «Один удома», ну, такі. Чи самому? Що, все в тебе за хобі? Що? Ну, їх нахуй, якщо вони прям, ну, вже достали. Чувак, це для тебе тема говорити правду своїй коханій. Ну її нахуй, якщо воно достало. Ігор, давай подивимося один одного. А це йди нахуй. Ні, це просто... Скільки можна в житті друзів дивитися? А прикинь, вона кожен день йому каже, давай один дома подивимося. Мені просто в цілому оце дивитись щось одне й те ж, оце з року в рік, мене не прикалує. Я не дуже кайфую від цього. Будь ласка, дівчина. Новорічний стік, готувати самотужки і бати з півдня чи у вас же всіх стільки болі. Їбати з півдня. Готувати. Це конкретно ми, хлопці, будемо, а ви готуйте. Готувати самотужки, їбати з півдня з майонезом, з цією сметанкою, блядь, з цим печеночним тортиком. Готувати самому новорічний стіл чи замовити? Замовити. Точно замовити. Якщо є можливість, чи є у нас конфлікт? Ні, я просто не знаю, хто буде за те, щоб готувати. А я, якщо чесно, жодного разу не їв смачний стіл отак, щоб це, типу, приготували в ресторані. От реально, коли кожен раз я в будь-якому ресторані, ніколи не було такого, що прям вау, як смачно. Ти будеш готувати на новий рік? Я одну страву приготую. Ой, блядь, ця морква вже заїбала. Просто ціла морква. І макки. Боже, а я так смачно готую олів'є, але знаю, що ти проти олів'є. Ні, я не проти олів'є. Я, типа, просто знаю, що... треба прибрати. Що зараз є така дискусія, що, типа, олів'є в усьому світі, його куди не прийдеш, на шведський стіл, і Russian, там буде Russian seller. Russian seller, і, типу, да. Олів'є це прям от асоціюється з Росією. І тому зараз там і пан Клопотенко... Ну, ми ж називаємо це олів'є. Да. Mm-hmm. Класно віджимати у них щось і казати, це наше, щоб вони такі... Репа, сука, щі! Це все наше. Ти зараз у Білорусі від Лукашенко где-то такой сейчас, блядь, что ты позитивно? Всего ты играешь вообще. Давайте, давайте, да, да. Тему до столу, коли приходиш в ресторан, і твій партнер починає їсти з твоєї тарілки блюда, яке ти замовив. Ну він голодний. Він... Я обожнюю ділитись. Валік обожнює коли, ділитись. Коли мене в мене просять, коли ми він сідаємо, каже, моя мама, коли ми, твоя мама. Коли ми заходимо, от згадай, коли ми там, наприклад, пішли отак в чотирьох, зайшли в ресторан повечеряти. Да. П'ятницю, після робочого тижня. Мені по приколу в тебе попробують. А нам тобі не так, по приколу. Тобі так само по приколу. Ти теж кажеш. Давай. Я тобі кажу, спробуєш ти? Давай, але ми це одразу кажемо. Ми одразу це кажемо. Давайте всі замовимо різне, щоб просто скуштувати яке найкраще. Ми не кажемо все, це по дефолту. Валю, а чи на часі в п'ятницю в ресторан ввечері? Питає Маша. Позата хата, ресторан. Якщо це не стрімити в сторіс всі ці лангусти, креветки і деякі інші, то на часі. Понял. Я проти того, щоб хизуватися цим. Mm. Але я дуже трошечки бачу весь випуск «Твоє класне кольцо». Ну, вибач, я... Да. Воно дуже... Це біжутерія. Це медичне золото. Це яньонок, подбежав, да. Це медичне золото, воно допомагає від бідності. Це не золото.
Воно мене вилікало від відчуття бідності. Мені стало так добре на душі. Сучасні українські бренди. Все. Але я вмію підбирати так, щоб воно виглядало розкішно. Але я вмію підбирати так слова, що ви... Ой, і забули. Тема. А зараз яка тема? Будь ласка, я... Ні, ми зараз шукаємо. А оця та тема, чи обов'язково реагувати на нову білизну твоєї коханої? Було чи не було? Бо я отримав... Взагалі, білизна у дівчат. Це ж прикол. Це прикол, тільки подивитись. Практично це херня повна. Ну, коли доходить до діла. Мене це завжди хвилювало. Жінки так паряться над білизною. А це повна херня. А для чоловіка, знаєш, що таке жіноча білизна? Це отак. Ти не уявляєш, кака... Що? Навіть не отак сильно, трошки менше. Просто отак раз і все. Да, а по факту отак. Це те, що злобка збігнуть. Оце для нас жіноча білизна. Привіт, Андрій, як тобі нижня білизна? Дуже класно, щоб звідти з лапка. О, в мене є мотивація ще приходити в нижній білизні. Скільки грошей жінки витрачають? Ти знаєш, оце які перетягнули, як цю переяславську колбасу оцими штуками, знаєш? І ти такий думаєш, блін, це знімає, це капець. Що за дівчата такі? Кожної моєї подруги, як нове кохання, вона йде, витрачає всі свої гроші просто на те, щоб і отак, і отак, і отак. А як ще раз, бо я не додивився. А Роман старий випив, блін. Ну, якщо а чесно. А потім виходить, що він навіть на неї не дивиться. Воно на ощупь неприємне. Воно не дивиться. Воно на ощупь неприємне. Та як? Та це круто. Це нічого крутого. Це тільки знять. Перші 5 хвилин подивися, знімай. Навіть не дивляться. Так, а ти зроби так, щоб не 5 хвилин дивитися. Я коли бачу класну жіночу білизну, у мене тільки думки, поскоріше б не білизни не було на неї взагалі. Да. Ти ж типа. Бо це коли класно. Дівчата, почуйте це. У мене нема часу на аналіз. Зекономте ваш бюджет. Нема часу на аналіз. Яка тканина така. Доброго вечора, ми з тканини. Да, я, такий турецький шовк, і так воно гарно поля один на одному. Мені здається, що дівчата це роблять не для вас, в першу чергу, а для себе. Тому що, мені здається, кожна дівчина себе відчуває впевненіше. Але як на зло, коли ти зустрічаєшся з тим, кого покохала ти, сука, в бабусиних трусах. Чомусь? Ти зараз в бабусиних трусах? Ні. Ні, не закохана. Я скажу так, диви. До контакту, коли ти бачиш от просто... До того, як ти оце підігріваєш інтерес, скинути фотку в красивій білизні – це вау. Оце працює, це працює, але можна один комплект купити, не 5. В процесі, і фарбуйте коли його вже... Фарбуйте фотошопі! Да, пішло до того моменту, коли ви, типа, вдвох, просто легенькі трусики і якийсь легенький лівчик. І да, не треба, щоб він... Я згодна. Не треба, щоб... Я взагалі... Кожа носорога, просто ти обличчя, вона царапає тобі в нас, все. У нас... Боже, я взагалі за те, щоб йти на побачення без трусиків. Ти... Абзинку. Я теж, до речі, люблю це слово. Чоловіки це якось відчувають. Да. Запах, у мамі. Ти такой, ми устриці не заказували. А що б не хочеться? А наче не на море, а морський бриз. А немножко синдиклера хочеться. Вроді жарко, а Норвегії чути, блядь. Хто матча заказав? Що відбувається? Не слухайте, вони п'яні, це не так. Взагалі, оце жіноча білизна ще й в рюшиках. Ти що, бабушкин телевізор чи що? А я люблю пайетки, щоб тобі їбало цей кольчугой розцарапало. Ну, на що це пайетки? Оце там, де куча ремішків всяких, це ж прикольно. А при тому я коли реально, ну, не так часто буває, нові труси собі взяв, просто сірі, і дай Бог на них нема капельки. Капельки спереді, полоски ззаді. Капельки мочушки на них не видно, слава Богу. Ми що? А коментарі, нахуй? А коментарі? Коля, я тобі так скажу. Якщо на штанах є капелька мочушки, то і на трусиках вона теж є. Ні, ну я от не... Хіба що ти труси на штани тягаєш? Коля любе закинуть пісню за трусики. А як так на штанах є? Блядь, на труси сухі, ну, об'єктивно просто, я зайвий. Знаєте, в чому прелість зрілих жінок? Вони все це знають. Приходять в легесенькому лівчику, або без нього, без трусиків. Одягають на себе щось таке, що одним махом так пуньк,
спадає, і все. А не оце. Да. Ой, ну от... це, ми що, з вас снарягу знімаємо, чи що? Що це за прикол? Не треба оце мільйон ремішків. Це нарок-джампінг, просто секс. Якщо вам це подобається, залишайте, якщо ні, вам так комфортно. Чисто, о, фоточки поробити, поскидати, пожалуйста. Це виглядає як подарункова обгортка. Оця, типу, ти такий, вау, що мене чекає, який кайф. Але знай, що йому пофіг. Да. Для ні, себе, ну, да. Просто є ж, да, є ж дівчата, які для себе це роблять, які не для хлопців. Так скажи це. У нас, що він носить? Він носить мережевні трусики, я так і знав, блядь, я так і знав. Ні, мені справді, подобається, що це красиво, це дуже красиво виглядає. Бюстгальтер, трусики, пояс, панчохи. Це виглядає, так. І ти сказав, виглядає. Бюстгальтер, бюстгальтер, трусики, пояс, панчохи. Так, так, це круто. Ні, Маша, Маша, лайк, я уявив. Я уявив теж, чітко. Я ж кажу, а я не уявляю, я би подивився. А цей пояс мається на увазі такий, що він, да, на топі, який, а трусики який, можеш зняти. Як РПС, да, оцей, типу, ще накинуть гранат. Він чисто тримає панчошки. Ну він їх не тримає, це чисто просто секс. Я тримаю. Да. А можна бути без трусиків або в поясі і в панчохах. А тобі? Пояс, так. Ні, ну пояс і панчохи, да, це, угу, ну, це нормально. А червоні чи чорні? А з іншого боку, уявив. А халат раз і пісюн сразу там. Оце з душа виходиш. По-перше, з легким паром такий. Такий. А просто от ето пояс з легким пахом. Да, пояс розтібуєш, халатик раз, а там вже какаду. Какаду каже: "Добрий день". А ви знаєте, що як виявилось, що для жінок чоловіча сексуальна білизна? Сірі штани. Ні, сірі не можна. А, сірі штани. Да. Оці спортивки, да. Зараз. А, сірі спортивки? Да, оці, знаєш, такі, щоб колінка стирчала. Горбика видно. Да. Сірі штани. Ні, реально, типа, що мені сказали, що типа сірі штани, це от коли, знаєте, оці які баскетболісти, оце типа таке от спортивні, типу. Ну класно, коли у тебе балабайно тут до коліна, блядь, отут. Отут висить. А в тебе тут такий горбик малюсенький, блядь. Та й хай буде, блядь, твій його. Але підкреслений. Маленький, кривий, але твій, блядь. Ага. Ми що, нам сісі маленькі не подобаються? Теж подобаються. Дайте Маші сказати. Маша, сірі штани на київському пісюні. Віскозні штані. Мискузі, правильно. Віскозні. Ну це така тонка тканина, це як трикотаж, але він дуже тонкий. Одягається на чоловіка, щоб він був без білизни. Оце секс чистий. Андрій, уяви Колю в сірих штанах без трусів. Я більше уявляю себе в сімейках, відкривається один замочок. Він гуглить, що таке віскоза. Ні, а Євген Янович... Це шториш. Ти ж був єдиний, хто за. Ти прям за не тільки дивитись, а типу, ну там, відмічати, там, сказати, оце, ну... О, який я говорю, це дуже сильно відчувається в вайбі дівчини. Коли вона впевнена в собі, коли їй це подобається, вона це робить так само і для себе. Вона виглядає сексуальніше, це десь внутрішньо. Ні, ти знаєш, до речі. Відчуваєш, ну, що вона в класній білизні? Чи ти знаєш, що вона білизна? Ну, типу, це відчувається якось при зустрічі, що відбувається, коли вона тобі це ще каже. Вона, типу, може показати, в чому вона. І після на першому побаченні чи першому побаченні? Просто на побаченні. Ні, а це цікаво, на першому побаченні може бути, а на п'ятому, десятому? Ну, що? Ну, білизна від цього стала жахлива? Звичайно, завжди ок. Якщо їй це подобається. Навіть ну, можна просто, якщо ти вже купила цей комплект білизни, давай прийдемо додому, півгодини походиш в ній просто. А потім вже розберемося. Маш, я тобі скажу, що нас здивує навіть просто більше, ніж якась прикольна білизна. Білизна з прикольним надписом на лапці. Типа сюди. Да, о, я такий, ох ти, прикол. Піскосховище. Ці очі не проти, побачить твої навпроти. Або, наприклад, ну, в твоєму випадку Марія, а там як печиво оце, типа таке. І в один момент вона починає розмакати. Мокне печиво. Нема за що. І я вдіваю треніки, лягаю, бо в мене дієта Марія. Ну, вибач, я просто ідею накинув, я не наставив. Просто, в чому прикол? Диви,
коли ти бачиш цю білизну вживу, ти розумієш, скільки зараз буде їбатні з тим, що поїздять. Ох, їбатні буде, блядь. Ну там одразу рукава закатує, знаєте так? Ні, просто реально, оце в цей момент, коли ти знімаєш. Ти типа лівчик, а тут ще як оце розпутать, блядь. Там насправді все дуже просто. Приїде зараз дід з Форда Боярд підказувати. Ну я не знаю, там просто капець, отак все переплетено. А коли ти чекаєш, що вона сама зняла, вона обіжається, що ти не зірвав її з нею. Да, я а так... коли зірвав, каже, ти долбойоб, скільки це коштує, знаєш? Да. Але ні, це так здається, що воно складно виглядає. Там реально простенькі механізми. Давайте так. Не усюди. Все по пунктах. Якщо жінка перед вами в дуже красивій, сексуальній, так, там, дорогій круто. Білизні. Прямо вона, зараз. Секунду, дуже хоче вам сподобатися. Так. Це важливо розуміти. Ми в тренінгах теж дуже хочемо сподобатися. Вона готувалася. Їй важливо зараз відчувати себе так круто і сексуально, щоб і ви це зрозуміли. Це... Так. Всім зрозуміло. Так, це зрозуміло. Лайк. Друге. Далі після того, як вона бачить в ваших очах, що вам це подобається, їй автоматично пофіг. Знімете, зірвете, з'їсте, чи залишите вона її в цій пили. Вона вже так. Вона відчуває себе, що вона красива, бажана, бездоганна, бажана. Бажана. Далі забувайте Жадана. Про білизну. Так, так, отак, як хочете. Ні, просто це і все. Так? Їй пофігу вже. Бо том, вона але... вже вам показала, що вона так виходить, хотіла що вам сподобатися. Так виходить, і вам, і нам та виходить... похуй на цю білизну. Їй не похуй. Ні, тільки їй не похуй. Вона хоче дуже сильно перше враження справити. Тому то що жінка до першого сексу, на першому достатньо. Сексі переважно. А якби вона прийшла, оце знаєш, фартух оцей з нижньої білизни, а ти з фартух накачане тіло. Оце як два... в рекламі Бонжур. Ні, але головне не переграти з оцим, щоб вона зрозуміла, що вона красива. Знаєш, ну, типу, вона в білизні, ти такий... Вау! Браво! Браво! Ні, чувак, ти какаду своє просто їй показуєш? Зреагував чи ні? Якщо зреагував... Маша на нашому сленгі неочікувано. Какаду! Какаду заговорив чи ні? Для жінки взагалі важливо, чи да, це справило своє чи ні. Та, він збуджений чи ні. Для жінки, в якої близь не була, все, який би агент-провокатор тут не сидів за мільйон, якщо в нього не стоїть на неї. Какаду можна потрогати, розбудити. Да. Диви, будь-який какаду. Якщо какаду спить, какаду лягло. Какаду лягло, отак от. Отак от, між двома ногами какаду так спить. Ну просто раз, да. Будь-яке какаду. Ні, а навіть чувак... Какаду на текстиль не злетить. І ти бачиш, чувак краще знає, як збудить какаду. Він його так по голові потрогає. Я показую, як будеться какаду. Тобто... І це ти і гроші які... рахуєш, і какаду будеш, да? Це водитель маршрутки. А ще какаду дуже любить, коли його цьомий. Ну, який жах, який жах. Все, ми тварі, ми тварі. Рятуємо бюджети всіх дівчат. Для дівчат, дуже важливе питання. Не купуємо білизну, вас 5. Впливових чоловіків не купуємо білизну сексу. Купуємо, для себе, але небагато. Для себе, небагато. Для себе, для себе. Купуємо білизну і ще смокчемо. Боже, будь ласка. Дякую вам за це. Дякую, так, піздець. Але питання, дуже важливе питання від чоловіків. А є таке, що типа дівчатам подобається оця сексуальна білизна у чоловіків? Це ж мерзость, да? Оці стрінги у чоловіків. У чоловіків то ні. Це хуй. Ой, ви ще не бачили мене в кожаних стрінгах. Задом наперед. А ти знаєш, а я, Микола, а я сьогодні відчув особливо. Є? Ти зараз в них? Відчув? Да, ти в них. А, звісно, тому вже пахне пельдюш кожей. Боже, я б лякалася. Я б таку, я подумала, що він зараз буде мене зв'язувати. Мені мої ще мій дід з Берліна привіз. Катувати, бити. Ні. Каже, пахне пельдюш кожей, блядь. Білизна, це дуже красиво і дуже важливо. Просто не ругайте нас за не таку реакцію, як ви собі намалювали. Да, просто... Ми іноді тупенькі в тому плані. Да, не робіть її занадто складною. Ваша реакція – це збудження. Збудження. Це збудження. Наша реакція – збудження. І не треба аплодувати. Ні, але все одно жінка деколи збуджена, збуджений чоловік, окей, але вона все одно чекала якогось та якби слова, що вау, ця білизна була така. Скажи їй про це. Мабуть, що ти чекаєш від мене якогось слова, але я такий збуджений. Уджений, що в мене геть нема слів часу немає. Говорити, а, стрива, а, слово, а слово «знімай» – це ж приємно? Так! О, ну все, я треба, ми знаємо, що навіть реакція. «знімай» – це класно. Вона така, як тобі? «Знімай!» На.
Знімай, гайда, до... вперед! Гайда до какаду. Ні, ну це... Слухайте! Просто реакція. Та, ні, ну, ми, дякую, і за пораду. Я, наприклад, запрошуйте, в мене... Багато порад. В мене вільний вечір. Так, ну що сказати? Так, наче... Без тебе не можу спати. Не обирали тему, але, вона, типу, сама вона підняла. Ми обирали тему. Давайте хоча б в кінці не у зала питати, а давайте самі розподілимось, хто за красиву жіночу білизну. Я за красиву білизну. А хто проти красиву жіночу білизну. Я теж за красиву білизну, але не занадто вичурно. Пішли туди. Я буду за. Зустрівайте нам, якби Маша пояснила. Я така красива в білизні, піздець. Я буду за. Да, ясно, що тут. Маш, какаду взлетів. Ответь. Ну що, це був передноворічний срач. Дуже дякуємо, що весь цей рік ставили лайки, писали коментарі і підписувались на цей канал. Нам завжди по приколу обговорювати якісь спірні теми. Ми не завжди стаємо на ту сторону, яка насправді у нас в голові. І не завжди кажемо серйозно. І ми хочемо побажати вам, щоб в новому році ви срались тільки по приколу. Не сріться, українці. З Новим роком! Клас. Новим роком! І дайте шуму Жені Яновичу і Маші Ібрагімі!